Вітаю, художники! Пропоную сьогодні намалювати дуже милу пару пінгвінів до Дня закоханих, який вже буде зовсім скоро. Якщо ви готові, то давайте розпочинати. Олівчиком нам потрібно знайти, де в нас середина аркуша, і показати таку легесеньку маленьку лінію, щоб знати. По цій лінії у нас будуть торкатися пінгвіни, вони будуть стояти дуже близько один до одного, тому якраз по цій лінії вони мають доторкатися. Отже, малюємо доволі велике коло для тулуба однієї пінгвініхи, так, дівчинки. Такий кружечок. І зовсім от поруч, щоб торкався, малюємо такий самий. Намагаємося зробити таке саме коло для пінгвіна-хлопчика. Вони мають бути середнього розміру. Я їх малюю понижче сюди, майже до самого краю листочка, не по центру. Бо вгорі нам ще має залишитися місце. Якщо ви намалювали дуже високо, то краще відразу опустіть. Не полінуйтеся, витріть і опустіть понижче. Так, і тепер малюємо голову. У нас виходить майже сніговичок, такий з двох куль, але ми малюватимемо цю другу кулю, по-перше, майже такого ж розміру, як і нижня, тобто велика вона буде, не манесенька голова. А по-друге, я її буду робити ось так, ніби частинка кулі буде не видна під нижньою. Вона може бути трішечки менше, не більше, звісно, але якщо й менше, то зовсім трошки. І поближче малюємо до цієї лінії, що ми по центру малювали. Якщо буде торкатися голова, то взагалі буде чудово. Тобто вони так притулилися, два пінгвіна, один до одного. Тому можна їхні голови трішки здвинути, щоб вони були не по центру, а трішечки от ближче одне до одного. Так, підправляю, щоб було кругленько, рівненько все. І малюю таку саму голову теж поближче сюди, до центру. Доволі великого розміру. Нехай вони навіть торкаються трішки одна одне. Так, і оцю лінію, що поєднує тулуб з головою, ми витираємо. Тут можна плавно так більш поєднати, можна залишити так. Є. Тепер подивіться, щоб вони були у вас більш-менш однакові. Якщо якийсь вийшов більший, то підправте, нехай вони будуть схожі, ніби в дзеркалі. Так. І тепер малюємо, де у нас буде біла частинка тулуба, а де чорна. По краю буде чорне, а всередині обличчя та животик біленькі. І що ми робимо? Ми вгорі ось тут намагаємося намалювати, ніби от коли сердечко робимо. От так само намагаємося зробити тут вгорі таку ямочку. Прямо до шиї домальовую, сердечко це не поєднується.
І залишаю зовсім трішечки місця ось тут по краю. Ця лінія не має бути широкою. І таке саме серце, ось тут близенько-близенько до краю, малюю з цього боку. І також, щоб вони більше притулялись одне до одного, то я ці сердечка ніби також ось сюди трішки здвигаю. Тобто ось тут у мене зовсім тонесенька лінія, а з цих зовнішніх країв трішки ширша вона буде, бо вони ніби повернулися одне до одного. Так, гарненько закруглюємо. А животик просто тонесенько обводимо ось так, щоб у нас по краю потім залишилася така не сильно широка смужечка. І животик так само, з цього боку, де в нас центр, де вони притуляються, лінія зовсім тоненька, а з іншого боку у мене десь сантиметр товщини, потовще трішки. Ми там більше бачимо спини. Так. Є. Малюємо тепер, ще раз можете поглянути, як воно загалом усе виглядає. Щось можна трішечки вирівняти. І малюємо обличчя. По-перше, будуть усмішки у нас ось тут недалеко від шиї, внизу обличчя. Такі дві усмішки, які ми зараз перетворимо на дзьобики. Для цього ми малюємо такий трикутничок гостренький вгорі і внизу. Ось так. Трикутничок вгорі поєднуємо і перевернутий ніби трикутничок внизу. Очі ви можете намалювати як забажаєте. У мене у пінгвіна будуть просто кружечки такі величенькі. Я їх поки що зафарбовувати олівцем не буду. А у дівчинки будуть вони заплющені. Можна потім буде і вії домалювати. Так. Але то вже відразу фарбами подивимося. Так. Також у хлопчика додаємо метелик сюди на шию. Можна шарфик вдягнути на нього. Але щоб було по-святковому, такий гарний метелик. А дівчинці на голову. У нас була така прям романтична парочка. Так. Тепер, що ми зробимо з руками? Вони будуть триматися ось цими ручками один за одного. Тому я прям звідси з краю малюю руку сюди до центру, вона буде така довгенька, на кінчику тоненька, але закруглена, а з того боку вона так широка. І у дівчинки так само сюди, можна відразу з кінчика почати, щоб вони доторкалися, трималися за ручки. Сюди, і головне, щоб вона була не тоненька, у пінгвінів вони такі трикутні. Ось тут, де плече, обов'язково, щоб
рука була широка. Ось так. Якщо занадто довга виходить рука, ви можете ось цю лінію спинки сюди поближче насунути на ручку. Ось так, наприклад. Раз. І обрізати. Ручка буде трішечки коротшою здаватися. Так. І нижні лапками додаємо. Вони такі, як ласти, так виглядають. Можна їх просто таким трикутничком зробити, можна додати пальчики. Вони там, де пальчики, розширюються трішки. По три пальчики. В руках вони триматимуть повітряну кульку. Якраз ось тут між ними легенько проводимо лінію, буде ниточка. І на цій ниточці буде повітряна кулька у вигляді серця. Відразу знизу ми малюємо, ніби хочемо таке напівколо зробити. Так як це буде повітряна кулька, то вона надута, і в неї буде кінчик не дуже гострий. Я відразу знизу закруглюю, а згори вже малюю як звичайне серце. Дивіться, щоб у вас ця кулька була не сильно близько до верхнього краю, а розмір уже який захочете, маленьку, велику, і обов'язково ось тут кінчик намалювати. Так. Ще ми зробимо невеличкий фон. Там, де вище лапок починається животик, у нас буде лінія горизонту. Десь можна тут. Не обов'язково, щоб вона була рівна. Це вже як вийде. Так. І далі у нас будуть гори, але ми їх відразу зробимо фарбами. Ще можна додати трішки тінь під лапками, ось тут так закруглити під ними. Один такий овальчик намалювати і другий. Щоб було зрозуміло, що вони стоять на землі. Так, що ж, я думаю, що можна розпочинати фарбами малювати. Якщо не встигли щось, то натисніть на паузу і тоді вже будемо продовжувати. Якщо хочеться щось, попідправляйте, щоб дійсно вони були такі дуже симпатичні у вас. І ми будемо фон робити рожевий. Але не за допомогою рожевої фарби, а за допомогою червоної. Беру великий пензлик і спочатку покладу багатенько білої фарби. У нас доволі багато фону, тому накладаю біленько, багато так фарби, щоб мені вистачило на весь фон. І далі червона. Ми беремо червоний, щоб у нас був не такий прям рожевий, як жувальна гумка колір, а дуже приємний, ніжний рожевий. Так, і небагато накладаю червоного. Має вийти дуже цікавий такий ніжний колір. Я б сказала, якийсь полуничний. Добре все розмішуємо. І можна взяти зараз великий пензлик, поки що відкласти, а взяти який-небудь середній і обережно обвести
ось так по краю наших пінгвінів та горизонт. Не дуже тоненькою лінією, але охайно. Ось обережно там, де вони торкаються лобиками. І обов'язково оцю дірочку там, де шиї. Тут такий ромбик виходить. Ми його також зафарбовуємо. Так, а тут внизу вже у нас буде білий сніг. Нижче горизонта не потрібно малювати. Повітряну кульку можна також обвести. Якщо десь щось буде заходити, не страшно. У нас це фарба світла, рожева. І ми її потім легко перекриємо чи чорним. Якщо ви десь зайдете на пінгвіна, чи червоним. Якщо на кульку. Але все одно краще потренуватися, зробити це охайно. І коли ось так ви обвели, можна його помити і відкласти, цей пензлик, а взяти великий і швиденько зафарбувати весь фон рожевим. Головне, щоб вам вистачило фарби, щоб у вас її було багато і не довелося знову змішувати, бо можна не вгадати і буде відрізнятися відтінок. Буде або більш яскравий, або навпаки блідуватий такий. Мені ледь-ледь вистачає фарби. Якби ще трішки, то вже було б мало. Якщо раптом у вас не вистачило, то намішайте. Або можете, якщо зовсім трошки не вистачило, водичкою розмити. Нехай, в принципі, тут можна так зробити. Розмити водичкою трішки. Але це якщо вам зовсім там крапельку не вистачає. А якщо багато, то спробуйте все ж таки намішати. Навіть якщо фон буде різний, не страшно. Так, тепер вимиваємо добре після цієї рожевої фарби пензлик і витираємо його. Бо зараз будемо малювати білим. Так. Сніжок зафарбовуємо білим. Якщо у вас фарби білої мало, ви економите, то можна і не зафарбовувати те, що буде білим, але по правилах краще це зробити. Коли малюємо гуаші, у нас нічого не має залишитися незафарбованим. Тут можна не сильно це охайно десь робити, я і на тінь зайду, все одно це білий колір. Просто, щоб папір не був голим. І обережно підкреслюю горизонт. Так. Тепер знову беру середній пензлик. І ми покажемо на дальньому плані гори білою фарбою. Малюємо такі зигзаги за пінгвінами, там гори різної-різної висоти. Можна так
трішки, щоб фарба змішувалася з рожевим. Там між ними обов'язково додамо. І обов'язково різної висоти. Якась гора вище, якась нижче опускається. І можна так навіть зробити два рядочки. Головне, щоб це вони не були таким однакові-однакові. Дуже стараємося, щоб вони вийшли різними. Це інколи непросто зробити, до речі. Так. І от вони в мене трішки змішуються білий з рожевим. І якраз він не такий яскравий виходить. Це добре. Так. Є. Вимиваю, раптом туди потрапила рожева фарба. І тепер біленьким зафарбовуємо животики. Знову ж таки, якщо у вас фарби мало білої, або вона не дуже біла уже, бо нею помалювали, туди потрапила якась інша, блакитна чи якась бруднуватого кольору, то краще не треба. Тоді вже просто залиште білий папір, так буде виглядати охайніше. Але завжди намагайтеся, щоб біла фарба залишалася білою. Це дуже важливо. Тоді кольори будуть гарні, чисті, такі яскраві. Я зафарбовую зараз і ротик, і дзьоб, очі, все-все тут зафарбовую, окрім руки та спинки. Бо біла фарба прозора, і я бачу лінії олівця, яким я помалювала, тому так простіше і швидше. Якщо не видно, де малюється, де ні, то нахиліться трішки від роботи, подивіться з боку на малюнок, і тоді зазвичай видно, чи є там в тому місці фарба, чи ні. Так. Нехай підсихає. А ми тим часом зробимо сірий колір для тіні під пінгвінами. Я візьму біленький. І його потрібно не сильно багато. А от чорного взагалі крапельку. Щоб у нас був світлий-світлий сірий кольор. Ледь доторкнулася, а він уже в мене став сірим. Так. І цим кольором ми обережно обводимо лапки. Пальчики, якщо ви їх намалювали. Якщо з пальчиками, то трішки складніше. Якщо не виходить, ви можете просто зробити такий трикутничок, лапку або овальчик, та й все. Так. І обводимо ось так лапки і трошки знизу. Це ми зараз зафарбовуємо. Ось цю тінь я відразу обведу весь овальчик під пінгвіном. І тоді вже буду зафарбовувати тінь всередині. Постарайтесь, щоб вона у вас не була дуже темна.
Так, тінь є. І нехай сірий залишиться, він нам ще знадобиться потім. Ми можемо зараз взяти або цей самий пензлик, або ще менший, і зафарбувати чорним. Я сподіваюся, що білий у вас уже також висох. Якщо ні, то почекайте. Обережно зафарбовуємо от, по краю наші пінгвіни, щоб були вони чорні. Не поспішайте, тут потрібно обережненько, густенькою фарбою. Там, де ці бантики, і по краях, по зовнішньому, по внутрішньому краю, дуже обережно. Щоб фарба ніде не розтеклась, якщо раптом розтікається, або десь мазочок поставиться не туди, то промокніть просто серветкою. Не тріть, а просто придавити серветкою можна і зачекати треба, поки висохне. І от коли вже висохне, тоді робимо виправлення якісь. Бо якщо робити відразу, то може ця чорна розтектися по всьому малюнку і буде все брудного якогось кольору. Тому раптом що? Просто видихніть і зачекайте. Якщо там десь тонесенькі зовсім лінії, візьміть ще менший пензлик. І сильно на нього не давіть. Якщо малювати лише кінчиком, то тоді лінія буде більш тоненька. Закруглюємо гарно животик, ось тут, щоб животик був кругленький, щоб ось тут лобик був такий, як треба, у вигляді сердечка. І переходимо до другого пінгвіна. Не поспішайте, це дуже важливо. Не робіть багато різких рухів, а поставили пензличок і ведемо його, поки він малює. І також ручку зафарбовуємо. Щоб вони зустрілися. І ось так зручніше відразу по краю також обвести. Рівненько, а потім уже всерединці. Так. Є. Зараз візьму ще менший пензлик. У мене є. Це був середній, а тепер маленький. І ним поставлю маленькі цяточки в очах
пінгвіну і заплющені очі цій дамі намалюю. Обережненько. Ну, вії я, мабуть, малювати не буду, бо будуть дуже товсті лінії, буде не дуже охайно. Так, поки що очі повністю зафарбовую чорним. Потім поставлю бліки і бант, точніше метелик, ось цей на шиї, зафарбую чорним. Щоб він у нас був ніби джентльмен в костюмі. Можна спробувати трішки вії намалювати. Якщо у вас виходить тоненькі лінії, можете спробувати. Або зробити це взагалі фломастером. Так, і добре тепер миємо після чорної фарби всі наші пензлики. Добре-добре вимиваємо. Так, нам потрібно зараз зафарбувати дзьоб і лапки таким темно-жовтим кольором або помаранчевим. Якщо у вас є, він уже готовий, візьміть його. Це може бути темно-жовтий, але не такий яскравий, а більш як помаранчевий. Або помаранчевий. Уже. Якщо немає, є лише світлий, то ми намішуємо. Я беру багатенько жовтого. Не дуже прям багато, бо у нас там малювати майже й нема чого. Але достатньо. І потім додаю зовсім трішечки, лише саму крапельку. Будьте обережні, щоб ледь торкнутися в червоний. Додаю його. Якщо майже нічого не змінилось, спробуйте ще крапельку додати. Але краще нехай він буде не дуже такий червоний. І добре перемішуємо все це, щоб вони змішалися. І маленьким пензличком зафарбовуємо. Так, щоб на пензлику було небагато фарби, я зайву згортаю отак об край. І обережно зафарбовую ротики. Сильно не натискайте на пензлик, він має ледь скользити по паперу. Можна ось цю усмішку трішки так вгору продовжити смужечку. Так, і цим же кольором лапка. Теж тут з пальчиками обережненько. Там дірочок у нас не залишилось, обережненько зафарбували. Тепер я візьму знову сірий колір і тонесеньким пензликом проведу ниточку до повітряної кульки. Ось так прям. Зверху і вниз, прямо між ними,
вона трішки може така хвиляста бути до лапок. І трішечки можна десь там уже й донизу не доходячи закінчити. Так. Така буде сіренька ниточка, щоб її було добре видно. Тепер можна взяти червоний і зафарбувати саму кульку та бант на голові у дівчинки. Я кульку відразу обведу. І нагадую, що в неї ось тут кінчик не дуже гострий. Він такий, вона закруглена. Також не поспішайте, щоб вона була гарненька, ця кулька. Таке ідеальне сердечко. І густенько набираю червоний, щоб він був яскравим, таким насиченим кольором. І внизу маленький хвостик у кульки. Так. Я зараз спробую додати в свій ось цей жовтий, от скільки в мене тут залишилося на пензлику фарби, я навіть нічого нового набирати не буду, просто трішки підмішаю в цей жовтий, щоб він став ще більш помаранчевим таким. Можете взяти, якщо ви малювали помаранчевим дзьоби, лапки, можете взяти просто червоний. Головне, щоб він був більш червоний, ніж те, що ми вже малювали. І ось цим кольором хочу ніби розділити, так, ось цю усмішку намалювати. Якщо у вас тоненькі лінії не виходять, можете цього не робити. А так можна трішки спробувати обвести дзьобик і розділити, показати сам ротик і обвести лапки. Можете спробувати, якщо не вийде, просто зафарбуйте все знову ж таки таким уже яскравим кольором. Але ж рано чи пізно потрібно тренуватися, робити такі манесенькі лінії. Так. Тепер можна трішки прикрасити фон. Я знову добре мию пензлик і візьму білий. Я хочу намалювати декілька таких сніжинок. Просто раз-два такий плюсик і потім між ними ще дві лінії. І там, де є вільне місце, на рожевому фоні, десь там між гір, намалювати декілька сніжиночок. Небагато. Так просто трішки прикрасити. Можна трішечки потицяти звичайні маленькі сніжиночки. Такі дуже охайні. Я самим кінчиком ось так прям вертикально, як стовпчик, ставлю пензлик, і тоді цей відбиточок залишається кругленьким. Якщо я буду нахиляти пензлик,
Він ставатиме не таким круглим та охайним. Так, натикцяли трішки снігу. Тепер ставимо манесенькі цяточки в очі пінгвіну вгорі, якщо вони у вас висохли. Якщо мокра фарба, то ще рано, краще потім. Ось так вгорі ставлю. Можна навіть на бантик сюди йому поставити декілька мазочків. І на повітряну кульку ось тут, ось так внизу. Можна і ось тут вгорі, наприклад, ще додати, щоб вона в нас заблистіла. І на бантику дівчинки я також хочу додати пару мазочків так вгорі. Теж нехай блищить. Можна спробувати ще ось цю стрічечку зафарбувати жовтим. Мені якось не дуже подобається, як вийшов сірий. Якщо вам подобається і не хочеться нічого виправляти, то залиште. Я хочу спробувати трішки жовтим її перефарбувати. Ось так. Якось її погано було видно. І можна ще додати щось на фон, на самих пінгвінів, якщо вам хочеться, то пододавайте. Можливо, ще додати просто манесеньких сердець, які літають в повітрі. А можна і так залишити. Робота доволі гарна вийшла, симпатична. Сподіваюся, що вам сподобалося. Ще можна рожевим додати, тим рожевим, який ми намішали, манесенькі щічки. Дівчинці додати, можна й хлопчику теж. І подивіться на тепер на своїх пінгвінів. Можливо, вам захочеться їх дещо закруглити ось тут чорним, додати по краю, щоб вони не були худенькими, нехай їм додати ще трішки на спині чорного. Або ось там, якщо там у них є ж ручка друга, яку ми не бачимо, то можна ось там трішки ще додати ніби плече, щоб там вони сильніше були притиснуті один до одного. Трішки попідправляйте. І на цьому все. Наша робота закінчена. Я вітаю вас з наступаючим Днем Святого Валентина. І ми вже зустрінемось на наступних заняттях. До зустрічі!